Значить, у нас по програмі реформ ключовий – це реформа енергетичного сектору країни. І я прошу ще раз країні, коли ви будете на прес-конференції, чітко пояснити. От імпортований газ, от по чому ми його купуємо, от газ власного видобутку, от його собівартість і по чому ми його продаємо. І що якщо б у нас не було газу власного видобутку, то тариф треба було би ставити не 3600 гривень, як зараз поставлений по соціальній нормі, а 10 тисяч гривень. Просто калькулятором треба сісти і порахувати. І пояснити ще раз чітко, що таке реформа Нафтогазу, як ми будемо збільшувати обсяги видобутку власного газу, як будемо диверсифіковувати джерела енергопостачання. Ми до кінця поточного року повинні, перше, максимально перейти на закупівлю газу з країн-членів Європейського Союзу. Друге, закачувати газ виключно в період найнижчої ціни на природній газ, а це буквально через місяць вона розпочинається. Третє, завершити розподіл НАК «Нафтогаз України» на три компанії. І четверте, що ми звертаємось до всіх наших західних партнерів. Закон про модернізацію і експлуатацію ГТС прийнято. Шановні європейці і американці, ви маєте можливість стати співакціонерами української газотранспортної системи. Країна себе може захищати не тільки військами, але й іноземними активами, які знаходяться на території держави. І ми можемо спільно взагалі мати нову енергетичну мапу Європи. Заходьте. Ми зробили все для того, щоб іноземні інвестори з ЄС і США прийшли в країну. Ми тепер очікуємо не тільки економічних, але й політичних рішень наших західних партнерів. Для цього зроблені всі умови.